Порожні вулиці та покинуті собаки – таке нині село Запорізьке, розташоване на кордоні Запорізької та Донецької областей. Тут залишилось тільки дві родини з 10, що мешкали раніше. Юлія, Тетяна Борисівна та 4-річна Мілана – одна з них. Отож так і живемо. Десь стріляють, десь те. Буває і страшно. Ну, сидим, терпимо. А так, поки терпімо все. Саме село снаряд поцілив лише один раз – на поле. Тоді вперше і востаннє ховались у підвалі. Втім, обстріли сусідніх населених пунктів чують весь час. Кожен день, так. Да. І в день, і в ніч? І да. Ночі, і ночі, і вечором, і утром раненько буває. Буває по-разному буває. Господарства сім'я зараз фактично немає. На початку війни вирішили поїхати до родичів у центральну частину України, тож засадити город не змогли. Натомість мають своїх курей. Запасів ще медикаменти, старих запасів, а продукти у нас там з Сосновки, він як до війни їздив, у нас чоловік, ну у нас магазина тут немає, це крамниці, він так їздив, нас привозив, ну і зараз потрошку там привозить. 11-річна Ліза разом із батьками та молодшою сестрою живе в самому кінці села. Допомагає доглядати за покинутими собаками. З початком війни чотирилапих охоронців у них у дворі побільшало. Люди повиїжджали, ми собак до себе позабирали. І годуємо. Виїжджати з села родина не планує. Вірить у ЗСУ та перемогу України. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.